Ну що там? Вообще нічого не чувствую, такого я б'ю. Как бы крепкий, думаю бы, ну хоть несколько шрапнелей точно бы защитило. Бо я виїжджала, не знаючи ситуації. В Маріуполі казали різні речі: обстріли, не доїдете, не намагайтеся, їдьте краще в Росію, там буде краще, вам там буде безпечніше і спокійніше. Але я мала намір їхати саме в Україну і дуже сильно боялася і, мабуть, хотіла би, щоб вони мали такий захист. Але питання розробити легкий бронежилет, основне завдання якого – захистити дитину при евакуації, захист, по першу чергу, це первинні уламки, вторинні уламки, це як і шрапнель, це як і захист вже від вторинних уламків, це скло та бетон. Це матеріал, це ну, було для в наших внутрішніх тестах, це для великого бронежилета. Ми його тестували на кулі. Тобто, фактично, це от високомолекулярний поліетилен, так він виглядає. Його набирається наборка там 28-30 шарків, і фактично такий матеріал він дуже легкий, дуже гнучкий. Це шолом, який фактично той же самий шолом, який йде нашим військовослужбовцям. З єдиним мовою, що це дуже маленький розмір. Спасибо.